Верховна Рада нарешті почне радитись. Відкрили восьме скликання. Науковці волають про необхідність термінового реформування країни та чому не карають винних у смертях на Майдані. Про це і не лише сьогодні. Вітаю, я Оксана Гнатишин. Це новини 20.15. Не така, як всі, Верховна Рада України восьмого скликання нарешті розпочала свою роботу. Вперше у цьому парламенті немає комуністів, вперше присягу зачитували усі одразу депутати і вперше є міцна коаліція, яка має конституційну більшість. Як попливе цей корабель після Революції Гідності та в час війни, думки збирали наші журналісти. Перший раз на перше засідання. В крісло народного депутата сьогодні сіли відомі журналісти, старі кулуарщики, командири добровольчих батальйонів, воїни АТО, майданівці, екс-регіонали, які голосували за злочинні закони 16 січня. Спробувати зварити політичний український борщ в такому складі вирішили з присяги, яку зачитали усі одночасно. Прошу народних депутатів України зачитати текст присяги разом з найстарішим за віком народним депутатом України. Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про блага вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Прошу сідати і скріпити присягу своїми підписами. Коаліція є, міністерські посади роздані, можна працювати. Ось як раніше народні депутати коментували своє бачення нового парламенту журналістам нашого телеканалу. І Верховна Рада нова, вона, звичайно, буде набагато позитивніша. Хоча вона не буде насправді відповідати вимогам суспільства, бо суспільство стало максималістом, воно хоче набагато якісніших змін. Це є тих півроку, за які треба дуже швидко приймати необхідні закони, потрібні закони. Далі імплементація, це ще рік часу, тому тут треба дуже швидко діяти. Навіть якщо цей парламент довго не проживе, то він зробить дуже багато. Він надзвичайно зробить багато таких державницьких, правильних рішень. Можливо, вони будуть непопулярні, можливо, хтось їх буде засуджувати, але я думаю, що вони все ж таки поставлять якусь чітку вертикаль. Від нового парламенту українці чекають швидких реформ, вступ ЄС та НАТО, повне подолання корупції в країні. Нова коаліційна угода про це все говорить доволі декларативно, без конкретних обіцянок. Угоді немає чітких зобов'язань, чого ми хочемо. Там прописано, ми прагнемо, ми хочемо, ми будемо намагатися. І якось, щоб було чітко розписана якась відповідальність когось за щось, цього немає. Перший день роботи парламенту депутати попрацювали плідно. Вибрали спікером Володимира Гройсмана та утворили 5 фракцій. "359 за". Привітаємо Володимира Борисовича з обранням голови Верховної Ради України. Вітаємо, Володимир Борисович. Служу народу України. Слава Україні! Дякую за вашу довіру. Під стінами парламенту ж люди від ранку скандували та не давали забути новообраним депутатам, якою ціною вони прийшли до влади. Ми продовжуємо ще детальніше говорити, досліджувати цю тему. Микола Бучин, політолог у нашій студії, представник науково-аналітичного центру політичних досліджень «Вектор». Пане Микола, коаліцію ми маємо, але чи спрацюються депутати всередині цієї коаліції? Попередні обставини і фактори говорять про те, що все-таки співпраця буде доволі ефективною. І тут пояснень може бути багато і декілька. Ну, принаймні, по-перше, коаліція доволі чисельною, і навіть якщо будуть певні розбіжності, все рівно це теоретично не повинно би впливати на ефективність парламенту, тому що більшість законів приймається простою більшістю голосів, і їх в коаліції є більш ніж достатньо,
запасів. Тому навіть в випадку певних розбіжностей, я думаю, що це не буде впливати на ефективність роботи і на законотворчий процес в Україні. Крім того, ми вперше маємо парламент, який в основному відсотків на 80, а то й більше, є десь прихильником однакових цінностей, зокрема проєвропейських цінностей, демократичних цінностей. В коаліцію входять політичні сили, які ми всі вважаємо десь проукраїнськими і проєвропейськими, тому ті всі передумови дають підстави говорити про те, що повинна бути ефективна співпраця депутатів в рамках коаліції. Гаразд, все-таки щодо тих, хто у меншості, опозиційний так званий блок, наскільки є небезпека, що, можливо, не напряму, але десь кулуарно, завдяки бізнес-інтересам, фінансовим можливостям лобіюватимуть свої, не завжди вигідні для країни питання? Я думаю, що, звичайно, такі спроби будуть з боку опозиційного блоку, і, зокрема, тут основна загроза навіть не в фінансових можливостей представників самого опозиційного блоку, як в можливості нашого північного сусіда, який зараз є фактично в стані війни з нами, фінансувати цю політичну силу з бажанням дестабілізувати ситуацію в Україні і просувати і впливати на прийняття певних вигідних їм законів. Але, знову ж таки, тут, напевно, треба використовувати просту арифметику, завдяки тому, що опозиційний блок навряд чи буде мати в сумі більше 50 депутатів, тобто це є дев'ята частина парламенту, і навряд чи вони зможуть якимось чином суттєво впливати на ситуацію і на розташування сил у парламенті. Гаразд, повертаємось до коаліції. Наскільки, які мають бути першочергові кроки зараз для того, щоб включитись в роботу, почати вже працювати? Я думаю, що ми повинні розглядати діяльність парламенту, зрештою, як і загалом діяльність нашої влади, в контексті подій, які відбуваються останній рік в Україні. Тобто, вибори до парламенту були логічним продовженням подій на Майдані Революції Гідності, оновлення влади було вимогою Майдану, і, відповідно, для того, щоб парламент мав шанс бути ефективним і отримувати і далі зберігати довіру громадян, він повинен діяти в унісон з їхніми бажаннями і в унісон, тобто з адекватною реакцією на події, які відбуваються в країні. Тому, враховуючи це, в парламенту нового буде два основні напрямки реалізації своїх функцій і повноважень. Ну, зокрема, це є перше, це є стабілізація ситуації в Україні, оскільки ми зараз маємо багато проблем в цьому плані, і проблема військової загрози, і збереження територіальної цілісності держави, і проблема стабілізації економічної системи, економічного розвитку, і це і, власне, збереження отаких стабільності самого парламенту, відсутності якихось децентралізаційних тенденцій. Це один важливий напрям, і лише коли він буде реалізований, можемо говорити про те, що парламент зможе так само зосередити значну увагу і на другому напрямку. Мається на увазі те, що так само не менш важливим аспектом діяльності парламенту повинна стати проблема реформування українського суспільства, політичної системи і суспільного ладу. І тут напрямків для діяльності є доволі багато. Це і реформування судової системи влади, це і проведення адміністративно-територіальної реформи, реформування правоохоронної системи і правоохоронних органів. Дякую вам за фахову думку і водночас оптимістично. Микола Бучин, політолог у нашій студії, нагадую, а ми повертаємось до новин. Реформи і децентралізація. Українські науковці все голосніше говорять про необхідність швидкого реформування країни. Адже останні події, як в Криму, так і на Донбасі, довели неефективність регіональної політики. Про основні напрямки майбутніх змін в державі експерти говорять на конференції, яка присвячена 50-річчю Інституту регіональних досліджень. Більше у сюжеті. Децентралізація влади в Україні – це необхідний крок, який повинна пройти держава для подальшого розвитку. Головне, переконують науковці, щоб владу в регіони віддали правильно, а не просто зробили перерозподіл повноважень та грошей між чиновниками. Іде передача повноважень, обов'язків, фінансування до місцевих громад. Причому йдеться не про передання повноважень чи грошей на рівень області, ні в якому випадку, на самий низ. Головне не те, що ми покращимо, збільшимо доходи, а головне те, що ми будемо чіткіше, точніше і грамотніше витрачати ці кошти, які ми володіємо.
Україні потрібно позбавлятися бюрократичного управління з Києва, адже з центру не видно проблем окремих сіл чи містечок. Колишній посол України в Польщі розповідає, нам потрібно просто перейняти досвід сусідів з децентралізації, адже Польща чи не найяскравіший приклад у Європі, яка ефективно віддала владу місцевим громадам. Коли ми візьмемо польський досвід і почнемо його модернізувати, пристосовувати до українських умов, це означає, що ми від нього заберемо його справжній зміст. Якщо ми хочемо мати ефективне місцеве самоврядування, ефективну місцеву владу, нам потрібно просто запозичити схему, кроки, етапи розвитку польського суспільства. Але одночасно з децентралізацією влади в Україні потрібно провести і адміністративно-територіальну реформу, переконують науковці. А все через те, що, до прикладу, на Львівщині багато дотаційних населених пунктів. І яку б вони владу з Києва не отримали, це не забезпечить їм розвитку. Які б ми повноваження не передавали на нинішній устрій, коли в нас в Львівській області майже 90% сільських рад – це дотаційні. Їм можна давати будь-які повноваження, результату не буде. Тому ми ставимо питання наступним чином. Треба реформувати адміністративно-територіальний устрій шляхом укрупнення нинішніх сільських рад, створити потужні територіальні громади. Учасники конференції про регіональну політику в Україні сподіваються, що держава в особі політичного керівництва не гальмуватиме реформи, та й звертатиме увагу на розробки науковців при впровадженні реформ. Політики думатимуть ще й про людей. В епіцентрі усіх програм, усіх планів повинна бути людина. На сьогоднішній день в нас є програма 2020 президента України. І там чітко такі фокуси вказані. Я сподіваюся, що сьогоднішня конференція дасть відповідь. Експерти ж зазначають, при ефективному впровадженні реформ в життя в Україні появиться шанс для подальшого процвітання. Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини 2015. Другий телеканал. Про децентралізацію влади говорили і керівники Львівської та Харківської областей. Голова Львівської обласної ради Петро Колодій зустрівся зі своїм колегою з Харківщини Сергієм Черновим. Обранці визнали, що нині і в західних, і східних регіонах однакові проблеми через те, що вся влада акумулюється на горі в Києві. А от якби регіони мали більші можливості, конфлікту на Донбасі могло б і не бути. І сьогодні, коли ми зустрілися, обговорили, які проблеми є на Харківщині, на Львівщині, ми все-таки розуміємо і бачимо, децентралізація – це є те, що потрібно вже і негайно. Тому ми домовилися, що і на рівні Львівської обласної ради, Харківської обласної ради, а потім на асоціації ми це питання будемо розглядати. Ми будемо збиратися з колегами в найближчі 10 діб у Києві і гостро ставити питання перед керівництвом держави, перед новим парламентом, перед, надіємося, новим сформованим урядом про необхідність приймати якраз перші кроки по проведенню реформ щодо підсилення регіональної політики, реформ місцевого самоврядування, територіальної організації влади. За словами обранців, між областями було підписано багато угод, але більшість з них не виконується. Співпраця була б набагато продуктивнішою, якби обласні ради мали виконавчі комітети. Тому завдання перед обласними радами – дотиснути владу, щоб та погодилась на децентралізацію, а відтак на збільшення повноважень місцевих рад. Винні та непокарані за кілька днів збіжить рік від того часу, як на Майдані з'явилися перші жертви режиму Януковича. Побиті студенти, замордовані активісти, розстріляні герої. Їх кривдників бачили тисячі людей, сотні об'єктивів та десятки правоохоронців, які б мали захищати людей. Та цього виявилось недостатньо, щоб покарати винних. Чому злочини Майдану досі залишаються великою таємницею? Далі у сюжеті. Він герой Майдану. Ще півроку тому без нагороди і без руки. Сьогодні у нього вже є протез, звання героя так і не удостоївся. Та й сам себе таким не вважає. Єдине, чого прагне – покарати винних у злочинах на Майдані. Бо про кривди, які заподіяли простим активістам, Андрій згадує з болем і жахом досі. Розірвалася граната, там 2 секунди. Я подивився, в мене вже тільки замість руки якесь там місце висить і все. Коли відірвало, кажу, 2 секунди, я тільки глянув, що там якесь місце висить, то зразу другою рукою перехопив. Втрати крові, в принципі, не було. Був, як ми його
Таких, як Андрій, покалічених героїв Майдану в Україні тисячі. Побиті Беркутом студенти, закатовані тітушками активісти та, що найгірше, розстріляна Небесна Сотня. Порушених кримінальних проваджень за цими фактами одиниці, доведених до кінця – жодної. Батьки та рідні померлих на Майдані вже півроку оббивають чиновницькі пороги, аби знайти кривдників своїх дітей та батьків. Та все марно. Владі зараз не до того, кажуть, що війна на заваді розслідуванню. Координатор адвокатів Небесної Сотні каже ж зовсім інше. То, на жаль, в існуючої влади немає бажання розслідувати ці розстріли, які були на Майдані. Тарас Гаталяк певен, що відповідальність за розслідування злочинів на Майдані сьогодні вже має нести не хто інший, як президент України. Бо саме через небажання організувати розслідування зверху у Києві його хід блокують у великих містах, зокрема у Львові. На жаль, ми маємо тільки дві справи зараз в суді. Ще одна справа зараз готується до суду. Це справа по 39 загиблих на Майдані. Маємо вже кілька втеч. Я не рахую перших осіб держави, які успішно перетнули кордон Україна-Росія і перебувають зараз в Російській Федерації. Я говорю про садовника, де ми волали, кричали про те, що потрібно робити якісь дії. На жаль, ми не побачили цих дій ефективними. Голуб і садовник – два колишні беркутівці, яких звинувачують у причетності до розстрілу Небесної Сотні, кажуть адвокати, втекли. Решта ж екс-беркутівців вже перепризначена на посадах і залишилася в лавах міліції тільки з назвою іншою. Та це означає тільки те, що притягнути їх до відповідальності тепер буде втричі важче. Призведе до наступного. Ніхто не буде покараний. Люди залишаться в основному на своїх посадах. Ми ніколи не одержимо тих бажаних результатів реформи міліції, про які на сьогоднішній день заявляє міністр внутрішніх справ. Роковини близько. Роковини страшного і нелюдського розстрілу на Майдані. Знайти і покарати їх вбивць – це іспит та завдання для нової влади, який народ України вкотре повірив. Надіємось, що ці надії не будуть марними. Мар'яна Підковська, Олег Возний, новини 20.15, Другий телеканал. Подаруй дитині щастя. Незвична акція до Дня Святого Миколая. Інтернет-аукціон побачень. Виручені кошти підуть на закупівлю подарунків дітям з лікарень і інтернатів. Себе, тобто свої лоти на аукціоні, вже запропонували понад 100 дівчат і хлопців. Взяти участь у акції можна на сторінці аукціону у соціальній мережі. Організатори впевнені, подія матиме успіх і вони зможуть накупити побільше подарунків. І на протязі місяця ми збираємо кошти за рахунок наших учасників на благодійність. На подарунки для дітей-сиріт, з малозабезпечених сімей та цього року ще відвідаємо сім'ї дітей, які втратили батьків в зоні АТО. Ми долучаємо багатьох людей, ми приймаємо будь-яку допомогу. У нас є і компанії, які до нас долучаються, там кондитерські, будівельні компанії, молочні компанії, тобто є багато різних варіантів, як можна долучитися до нашої акції. Можна стати і волонтером, допомогти нам розвести потім подарунки, чи попакувати їх. Там, можливо, хтось може допомогти фінансово, хтось може має можливість купити якісь подарунки. Тобто це будь-яка допомога може бути. Отримають подарунки соціально незахищені діти 4 районів Львівщини. Окрім цукерок, у пакунках від Святого Миколая буде одяг, продукти харчування і побутова хімія. Особисто я теж беру участь в цій акції як учасник і як організатор. Ми вже проводимо її третій рік поспіль. Вона є успішною вже третій рік поспіль. Минулого року ми зібрали таку досить значну суму коштів. Ми відвідали дуже багато діточок і дитячі будинки. Діти сприймають нас дуже відкрито і дуже радісно. І насправді кожен раз, відвідуючи цих діточок, хочеться вертатись до них ще раз і ще раз. Саме тому цього року ми теж цю акцію стартували. Вона буде продовжуватися до 13 грудня. До 13 грудня ми в інтернеті її тримаємо. З 13 до 15 будемо збирати кошти і відповідно вже пакувати подаруночки, розвозити їх діткам з малозабезпечених сімей та в дитбудинки. У групі акції зареєстрували вже понад 1000 учасників. Готовність взяти участь у аукціоні виявили відомі львів'яни, а також представники соціально-відповідального бізнесу.
І минулого року, наприклад, завдяки цій акції Миколай ходив не тільки по Львову, але й зайшов і до Новороздільської лікарні в дитяче відділення. Він відвідав також центр Тавор для дітей з особливими потребами. В Миколаївському районі, зокрема, є діти, які залишилися без батьківської опіки, воїн, який загинув в АТО, залишив після себе трьох дітей, там є ще двоє дітей, які брата, які теж зараз перебуває в АТО. Я думаю, що Миколайко завітає і до них. Кожного року діти з нетерпінням чекають приходу Святого Миколая. Щоб зробити їх у цей день щасливими, потрібно небагато – увага і піклування. І цією інформацією завершуємо випуск. Вже завтра Михайло Когут і журналісти нашої інформаційної служби підготують добірку важливого. Наразі ж до зустрічі, гараздів, оптимізму і не змерзати. Здоров'я усім. До зустрічі.